підтримку України в війні з Росією з боку Сполучених Штатів Америки поговоримо з Андрієм Добрянським, речником Українського Конгресу Америки. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, якщо говорити про гарантії безпеки, я нагадаю нашим глядачам, що у липні у Вільнюсі відбувся саміт, де країни Великої Сімки, G7, підписали рамкову угоду про надання гарантій безпеки України. Тепер вона має бути наповнена конкретним змістом. Так от, яким, на вашу думку, має бути конкретний зміст з боку Сполучених Штатів Америки? Ну, ми вже бачимо певний напрям, як Сполучені Штати допомагають Україні, і що навіть перед повномасштабним вторгненням відновлення хартер між Україною і Америкою щодо цієї спеціальної партнерства. На тім випадку ми вже маємо план праці, як добавити до цього. Вже маємо гарантії, які Захід передав Україні, чи то Будапештський меморандум. Ми знаємо, які ті гарантії були. То треба виповнити на склад цілого світу, щоб всі додавалися до таких гарантій, які інші країни мають. Я знаю, декотрі згадали моделю партнерства з Ізраїлю чи Південної Кореї. Треба буде знайти якийсь можливий план до того часу, аж поки Україна переможе, і тоді Україна стане членом НАТО. Пане Андрію, ви представляєте Український Конгрес в Америці, отож моє запитання, яким чином українська діаспора в Америці, скажімо, впливає на своїх політиків у плані прийняття, більш оперативного прийняття рішення щодо підтримки України і, зокрема, про гарантії безпеки, про які ми зараз говоримо? Зараз, коли відбувся цей саміт у Вільнюсі, як ви згадали раніше, була всесвітня акція щодо специфічно у тих країн, які є члени НАТО, щоб активно брали участь і говорили з нашими урядами. Тут в Америці ми починали цю кампанію з початку цього року, але це є довголітна кампанія, як Український Конгрес, Конгресовий комітет Америки вийшов у 2008 році у співпраці з американським урядом і українським урядом, що треба було і тоді передати план до членства України до НАТО. І ми тільки підкресляємо всю роботу. Довгий інфографік і інформацію передали до кожного конгресмена і так само до лідерів у ЗМІ тут в Нью-Йорку, Вашингтоні і по цілої Америки, щоб вони зрозуміли, скільки українських солдатів відвідали Ірак і там воювали, скільки поїхали до Афганістану, як довго Україна вже допомагає решта світу, і що це тільки час для решта світу віддати це, що Україна допомогла їм. Якщо говорити про конкретні способи підготовки, як на мене, одна з гарантій безпеки є постачання винищувачів F-16, яких Україна дуже потребує. І ми пам'ятаємо, що це непросте питання, ціла епопея була, але ось досі є вже країни, які готові розпочати підготовку наших пілотів, рішення за Сполученими Штатами Америки, якого досі немає. Як ви вважаєте, як можна пришвидшити прийняття цього рішення? Тут є дуже велика можливість для діаспори, щоб брати участь, не тільки у американської діаспори. Бо, як ви чуєте у новинах, коли одна прес-конференція, що на сьогодні була в Пентагоні, і що вони обговорили з боку американського уряду, що вони чекають від європейської країни, щоб вони передали специфічне прохання. А втім, ми можемо звернутися до нашої діаспори у країнах, як Польщу, в Великій Британії, Франції чи інших країн, і казати: слухайте, ви співпрацюєте з урядом, ми не хочемо, щоб Україна представилася до уряду тут в Америці і мали питання, і передати чи то брехня, чи трохи креативна мова, що вони тільки чекають, а ми можемо, як діаспора, об'єднати свої ресурси і передати інформацію,
щоб коли Америка так виявляє у прес-конференцію, ми можемо швидко відповісти до наших урядовців і сказати: слухайте, вже такі прохання існують, вам не треба таку креативну мову передати до решти світу. Так. Ну от ви сказали про кооперацію з діаспорами інших країн. Ми маємо інформацію про те, що у Саудівській Аравії 5 та 6 серпня проведуть мирні переговори щодо війни в Україні, і в них візьмуть представники 30 країн світу, зокрема Великої Британії, США, Південно-Африканської Республіки, Бразилії, Польщі та Євросоюзу. Про це пише видання, американське видання The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. От як ви вважаєте, що може дати Україні, які конкретні рішення прийняти ця зустріч і наблизити настання миру в Україні? Тут, може, чується неприємно, коли я маю розмови з нашими громадянами по цілому світі, коли вони хочуть бачити щось більше конкретно. А втім, найліпший приклад я можу показати на початку контрнаступу. Коли наші солдати чули від Києва, мовчити зараз тепер, бо це є дуже важливий контрнаступ. Але в тім моменті, коли Україна мовчала, то пропагандисти росіяни по цілому світі починали розширити інформацію, що контрнаступ не працює, що Україна програє. Так само в тім моменті, коли цей саміт відбудеться в Саудовій Аравії, щойно відбувся цього тижня саміт в Африці між африканських країн і нашого ворога. Коли Україна не бере участь, не створює свої саміти, то так само в моментах після початку контрнаступу, коли ми мовчаємо як українці, ворог війде в це місце. Це чому цей саміт є важливий. Не в тім, що я можу впевнений бути, що буде щось конкретне від цього, але як Україна не зорганізує ті саміти і не запрошує інших країн, то виглядає для решти світу, що ми мовчаємо і ми не включаємо до міжнародної спільноти. Це є найважливіше, чому ми беремо участь в таким саміті. Дякую вам за участь в нашій програмі. Андрій Добрянський, речник Українського Конгресу Америки, в ефірі марафону «Єдині новини». Говорили про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки для України та взагалі підтримку України у війні проти Росії цією країною.